Всім привіт, мене звати Артем. Вас вітає Морфо Клаб. У нас сьогодні, в цьому році, другий кінопоказ. Минулий був просто супер. Сьогодні, мабуть, буде ще краще, бо фільм більш конкретно на тему здорового харчування, чим ми всі об'єднані захистом тварин і т.д. і т.п. Зараз декілька відеороликів на тему наступних відеопоказів, які в нас будуть. А потім фільм і потім обговорення самого фільму. Якщо якісь питання, давайте зараз. Поки немає. Окей. Вегетаріанство – це просто дієта, а веганство – це вже соціально-політична позиція. Коли людина, вона розцінює інші живі істоти, як теж носіїв права і носіїв інтересів, і як, не як суб'єкт якоїсь, не як товар, так скажемо. У мене з гумором подано, він виступає перед іншими лікарями, наскільки я розумію. Називається «Почому люди вмирають раніше времени?» Суперлекція. Легка назва, я думаю, ви запам'ятаєте. «Почому люди вмирають раніше времени?» На ютубі можете забити, просто супер. Колись читав, яка присвячена українській вікіпедії, там стаття була «Наукові дослідження про вегетаріанство, про вегетаріанське харчування». Научне дослідження у вегетаріанському питанні. І там були дані щодо досліджень про характер, про вплив характеру харчування лакто вегетаріанців на тривалість життя і рівень захворювань. Там вегетаріанців, які їдять горіхи, і не їдять горіхи, вегетаріанців, які, там навіть підгрупи вегетаріанців є. Так що ви можете почерпнути, і що ключове, якщо ви хочете дізнатися результат, найцікавіше це, живуть довше. Вегетаріанці, що це за дослідження? Наукові. В світі дуже багато досліджень щодо вегетаріанського харчування. Зрозуміло, що не в Україні, але в світі. Наприклад, британські, американські і так, інші точно. Так, заголити, що треба? У вас є ваш контакт у Сергія, наприклад? Я б вам посилання це. Я вам можу залишити. Ісследування у вегетаріанському питанні на Вікіпедії. Ну, ваш розумно вам подати. Друзі, ще чого, знову ж таки, оскільки живемо в матеріальному світі, от якби там знову ж таки було таке, що ти подивіться, кілограм м'яса коштує стільки-то, а там кілограм там шпінату якогось, умовно кажучи, а користь від їх споживання одна, чи навпаки, навіть шпінат переважує. І цей би аргумент, скажімо, на людей, типу мене, спрацював би. Можливо, але з іншого боку, ви ж в цьому фільмі бачили зв'язок дуже такий глибинний, набагато серйозних речей. Наприклад, я належно, але дивіться, рахую гроші, доводиться. Ні, але зрозуміло. Але жодна людина, яка рахує гроші, вона не рахує, скільки грошей, як правило, українці не рахують вартість лікування. Українці так харчуються і так випивають, що ніби у нас дійсно безкоштовна медицина, що ніби їм прийдуть, у нас є якась система соціального захисту. І навести отут кругом би. І бажано, звісно, щоб це були дослідження не якісь там закордонні, розумієте, а от наші тут приземлені, тут от в Києві, скажімо, так. Дивіться, от харчування тим-то і тим-то, так, щоб було якось зрозуміли, що якби... Антон, я так розумію, просто Володимир нам рекомендує на майбутнє, що би він хотів бачити, і на що може дійсно, що ми можемо показати, щоб на більшість людей це повпливало. Абсолютно. Це цікаво, так. Тобто це рекомендації, це не... А що це ви таке показуєте? Покажіть мені оце. Якщо ми будемо грати в ці правила ігри стосовно грошей, ми ніколи не... як на мене, вкрай важко дійти спільного знаменника. Чому? Ми не можемо порівнювати ковбасу по вартості там з горіхом. І ми не можемо... вибачте, вітамінів в ковбасі немає. Я не... Наприклад. Ковбаси. Я ще раз кажу. Ми ж говоримо якби ширше. Беремо, якби. І знову ж таки, ви ж сприйміть, так сказати, моє зауваження не як докер, скажімо, тим, що я, зрештою, прийшов подивитися якісь речі, я там, умовно кажучи, витратив годину, і так думаю, я чи не задарма, тобто я маю на увазі, чи не
чи варто воно було того? От я з таких, я підходжу речі. Тобто те, що вбивати тварин це погано, для мене було зрозуміло і до перегляду цього фільму. Що нове, я знову ж таки, дівчина, от марафонка, скажімо, але знову ж таки, це судячи з усього, вона марафонка такого місцевого масштабу. Якби там змагання... Марафон – це просто відстань. Я розумію, що це марафон. Вона британка була. Я сам ним бігав. А в неї але були німецькі казала... стрічки. Вона Німецькі стрічки з медалями. Ну, знову ж таки, якби там був підпис, скажімо, субтитр, що це чемпіонка світу, багаторазова, марафоні, там, десь іще. Це справило б більше враження на мене, я підкреслив. Якщо це марафонка переможеться якогось змагання якогось каунті, це теж непогано. Тобто я схиляю голову. Але от вага слів якогось, умовно кажучи, чемпіона там, світу чи там, Олімпійських ігор і так далі, який так сказати, є активним, там, розумієте, веганом і так далі. Мене б справило б це ліміт, от я відчував. Ну так. Да. Вона шкодить довкіль. Коли ти починаєш виходити з альтернативами, то слід очікувати дуже жорсткого опору. Це не так просто. Ну, але насправді, якщо ви поїдете в Німеччину, то там вже веганство це не є щось таке, про що ніхто не чув і не знає, як в Україні. Це мені було це з вегетаріанським рестораном. Дивіться, я колись прочитав щоденники особистого охоронця Гітлера, точніше керівника його охорони. Так одним із заходів стосовно, як би вам сказати, агітації, пропаганди, так сказати, того кращого, на їхню думку, життя, було по відношенню до українців, зокрема до українців, було я боюся збрехати, чи місячна, чи двомісячна подорож кожного з українців, які жили б у тій великій, там, я не знаю, як вона там, Гроз Україна і так далі, значить, безкоштовна подорож до Берліну, щоб, мовляв, ці темні українці подивилися, як треба жити, в яких містах слідати, безкоштовно. Тобто, якби умовно кажучи, товариство веганів забезпечило мені, або таким, як я, таку подорож безкоштовну, це безперечно справило враження. А до вегетаріанських кафе в Києві були такі? Ні, слухайте, я ще раз підкреслю. А їх, якщо знаєте, що їх біля 10 штук? Якби я чітко знав, що вони дешевші, все однозначно, не дорожчі, ніж середні. А? Ні дорожчі, ніж середні. Ви хочете, щоб вам хтось підмістив щось на... Я нічого не хочу. Я кажу про те, щоб як зробити мене вашим палким прихильником. Але ж розумієте, це не нам потрібно, але ж це потрібно в першу чергу вам. Коли я прийшла на все це, я сама собі почитала літературу в інтернеті, якої купа. Все почитала, знайшла собі, що їсти, і не знаю, чи дешевше, чи ні, але знайшла собі на мої там студентські гроші, що їсти, що пити, і нормально живу. А чому це, пробачте, а я теж нормально живу. Ну, от, я розумію, чому я прийшов? Я хотів би, я шукаю теж, розумієте, чому я розпочав з того, що... Що? Я поясню. Володимир. Поясню. Одна ремарочка. Ви кажете, що вам мають все щось дати. Ваша ерма каже, що вам... Я споживач. Ви думаєте, що ви можете дати людям? Людям свій досвід. І світу. Свій досвід. Тобто, якщо я сам... Я поки нічого не почув такого, що ми можемо могли б навчитися. Від мене? Продовжуйте. Ні, дивіться. Ой, слухайте, ви мене якби підштовхуєте до самореклами. Ваша ерма підштовхує вас до самореклами, і я бачу, що... Я поясню, знову ж таки, дивіться. Переді мною зараз постає проблема... Мені так само, як і кожному, мабуть, з нас, хотілося б довго і щасливо, і продуктивно жити. Значить, а всю того різниці у віці, то переді мною ці проблеми нагальніші, ніж перед вами. У всіх у нас є вічність. А, вічність у мене? О, ні, я цього не знаю. Я цього, чесно кажучи, не знаю, бо я не настільки просунути. Я боюся, що ні, добре. Отже, я шукаю і шукаю активно доволі якогось способу, оскільки я не бачу просто прикладів. От за великим рахунком, я
не сприйміть це як фізування, але знову ж таки, коли я в басейні, я зараз, до речі, біжу до басейну, я кожного дня плаваю, коли я там роздягаюся, то мимоволі ж ми ж так типу порівнюємо одне одного, а там здебільшого ж люди, в принципі, теж до спорту якби не байдужі. Там немає алкоголю, немає там. Проходьте, будь ласка. А? Там хтось порівнював себе, і для мене дуже важливо було показати, що я більше пробігаю, більше підтягуюсь, щось таке. Це було вкрай важливо. І контроль емоціями, контроль его, звісно, що набагато важче дається для людей, бо забагато гарячої крові, яка, ви знаєте, тобто контроль емоцій у багатьох людей в різних мірах. І що я спостерігаю? Яких людей більше серед вегетаріанців? Набагато більше людей, які захоплюються екологією. Набагато більше людей, які захоплюються громадським життям. Можливо, серед них менше професійних спортсменів, але з іншого боку, від обратного. Я не бачу, у мене дуже багато знайомих, наприклад, велосипедистів, професійних спортсменів, які. Серед них багато вегетаріанців, багато. Вищий відсоток, ніж в середніх людей, не у велосипедистів професійних, наприклад. Але питання, що вони дають світу, окрім свого заняття регулярного спорту, от для мене питання, ну добре, ну ти займаєшся спортом. Але що від того, якщо ти живеш щасливий, здоровий, а навкруги тебе світ не змінюється? Це все одно, що думати, це ж все одно, що, наприклад, думати про своє збагачення в умовах, коли всі навкруги бідні стають. Ну тобто, ну крутіше було, якби ми всі, якось наше суспільство, тоді рівень соціальної напруги, да, зменшився. Тому я вам так скажу, що хочеться більше віддавати, коли ти починаєш усвідомлювати зв'язок всіх оцих речей, які в фільмі сьогодні показували, і це дуже добре. Поки ти не віддаєш іншим, ти не можеш заряджати себе набагато більшою енергією і якість цієї енергії іншою. А варенку, ну як-то, ну таке, ну типу варенка, що там, чи там питательно, от, ну. Ну я кажу, наприклад, про горіння спортом, наприклад. Їх характер харчування є абсолютно нездоровим, що є якби доказом того, що це зовсім, як правило, не шлях до теж якогось. Ти ж не знаєш, наскільки він так сказав, ти ж не знаєш, який він справді веде. Ні, у вас є друзі ж спортсмени професійні?